У Росії разом з падінням фондового ринку знецінюється і рубль. Так інвестори реагують на введені 6 квітня санкцій США. Перше після грудня 2016 року російська валюта перетнула межу у 63 рублі за долар і 78 за євро. Під американські санкції потрапили 24 російські чиновники та олігархи і 14 компаній, наближених як до олігархів, так і до Кремля. А в США готують обмеження на купівлю держоблігацій Росії та її держбанків. Це призведе до того, що Москва не зможе позичити гроші за кордоном, і їй проблемно буде відтермінувати повернення вже позичених коштів. З вимогою піти у відставку очільника уряду мітингували у Празі та ще 20 містах Чехії. Андрію Бабишу закидають шахрайство з коштами ЄС і співробітництво з комуністичними спецслужбами. Мітингарі виступали також і проти чинного президента Мілоша Зельмана, відомого своєю прихильністю Кремлеві. Люди в Чехії впевнені, що виконувач обов'язків прем'єра не може стати достойним очільником кабінету міністрів і створити дієвий уряд. Від жовтня минулого року в Чехії немає повноцінного уряду. Від повернення до авторитарних режимів часів холодної війни застерігають Польщу та Угорщину в Єврокомісії. Я приїжджав до Польщі, коли тут була диктатура. Я також приїжджав до Угорщини, коли там ще була диктатура. У європейців є міцний обов'язок переконатися, що вони ніколи і що мої діти ніколи не побачать її повернення. Франц Тіммерманс, заступник голови Єврокомісії. Такої думки єврочиновника підштовхнула правова суперечка ЄС з Варшавою. У грудні Європейська комісія вперше в історії вирішила розпочати санкційну процедуру проти Польщі через порушення верховенства права. У ЄС навіть погрожують Варшаві обмежити надання коштів. Голова керівної партії Польщі «Право і справедливість» Ярослав Качинський заявив, що Польща не піде ні на які поступки в суперечці з Євросоюзом з приводу судової реформи в країні. Подібні думки щодо повернення до авторитарного режиму в ЄС є і після виборів у Угорщині. Пропозицію персоніфікувати інтернет-ресурси в Білорусі викликали побоювання Олександра Лукашенка, що нині на перший план виходять не військові зіткнення, а інформаційні війни. Коментуючи скандальні правки, він ніби захищає народ від ЗМІ, які одним ударом так підібнуть, що стає страшно. Водночас російські медіаресурси почуваються вільно в Білорусі. Саме інформаційні війни стали відмінною рисою 21-го століття. ЗМІ перетворили на зброю. І знаєте, ця зброя потужніша за ядерну, оскільки малий заряд у вигляді будь-якої новини миттєво захоплює усю планету. І за силою вбивчого впливу не факт, що ядерна зброя потужніша. Олександр Лукашенко, президент Білорусі.